Аселям алейкум, урмітлі дінлейджілер. Добрий день, шановні радіослухачі. В ефірі Радіо Куреш, програма «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. Чубаров і Полозов обговорили з омбудсменом України захист прав політв'язнів у Криму, повідомляється на сайті Кримреалії. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров 6 листопада провів спільну зустріч з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Валерією Лутковською та адвокатом Миколою Полозовим. Про це Чубаров повідомив у Фейсбуці. Разом з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Валерією Лутковською та російським адвокатом Миколою Полозовим обговорювали питання взаємодії з питань захисту прав політв'язнів і членів їхніх сімей у тимчасово окупованому Росією Криму, написав Чубаров. Омбудсмен України Валерія Лутковська продовжує переговори з російською колегою Тетяною Москальковою про відвідування слідчих ізоляторів і пенітенціарних установ у анексованому Криму. У НАТО вирішили перевести військових в повну боєготовність через російську загрозу, повідомляється на сайті «Новий час». Північно-Атлантичний альянс вирішив привести 300 тисяч своїх військових в повну бойову готовність у зв'язку з російською загрозою. «Ми помітили, що Росія стала більш активною в багатьох відносинах», сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю The Times. За його словами, командири країн Альянсу мають намір підготувати значні сухопутні сили, здатні стримувати російську агресію. Генсек зазначив, посилаючись на колишнього представника Великобританії в НАТО Адама Тонсона, що розгортання 300 тисяч військових займе близько 180 днів. Нагадаємо, в жовтні Росія підняла по тривозі 20 тисяч військових Центрального військового округу. Раніше стало відомо про перекидання російських комплексів С-300 під Калінінград. У Польщі та Литві висловили стурбованість даним заходом, а в Швеції допустили, що разом з ракетами Російська Федерація перекинула до кордонів НАТО і ядерні боєголовки. У Києві пройшло 6-те засідання виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар, повідомляється на сайті Радіо Куреш. 4-5 листопада в місті Київ відбулося 6-те засідання виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар. На даному засіданні був присутній голова ВККТ Рефат Чубаров, члени ВККТ, представники кримськотатарських діаспор з Румунії, Туреччини, США, Литви та Німеччини. Однією з обговорюваних тем – становище кримських татар в анексованому Росією Криму, викрадання Ервіна Ібрагімова та інших кримських татар та політичні репресії. Таким чином, за пропозицією одного з членів ВККТ Мукремін Шахіна було прийнято рішення про організацію всесвітньої інформаційної кампанії із закликом захистити кримських татар шляхом проведення акцій та збору підписів по всьому світу з 1 лютого по 24 травня 2017 року, тобто закінчити дану акцію до дня викрадення Ервіна Ібрагімова. Також було прийнято рішення активізувати молодіжний конгрес молодіжного комітету при ВККТ. Низки звернень про положення затриманих, убитих і викрадених окупантами співгромадян у міжнародні органи. В даний комітет війшли Метін Омер, Недім Усінов, Алін Емурлаєв, Фетхі Куртіль, Явусезер Альпер, Айше Меметова, Аламе Керімова, Теміла Ташева, Алім Аліїв, Севгіль Мусаєва-Боровік, Сейдбекір Сулейманов і Айше Умерова. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтеся з нами.